Донести до більшої кількості громадян, що правову допомогу у нас в країні можна отримати безкоштовно. Така мета заходу, каже директор Хуського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Аліса Богдан. Вирішувати проблемні питання можна та потрібно у правовий спосіб. Для повного успіху нам потрібно, щоб громадські знали, що такі правові послуги є і вони можуть ними скористатися. Тобто достукатись до громадян – це наш обов'язок. Для того, щоб про можливість безкоштовно отримати правову допомогу дізналося якомога більше людей, до співпраці запросили громадські організації та державні установи. Люди з обмеженою можливістю – одна з категорій, які безкоштовно можуть отримувати правову допомогу в центрі. За круглим столом їх інтереси представили Ольга Литвин та Сергій Ньорба. Шкала поводу організаційного розвитку, і виступали різні представники, зараз в Україні інтенсивно починають впроваджувати, але це поки що на центральному рівні, на рівні областей, починають впроваджувати так зване соціальне замовлення. Тобто, коли громадський сектор, представники громадських організацій мають можливість формувати замовлення на певні соціальні послуги. Спільно, звичайно, із установами соціального захисту населення. Життєвих питань, в яких краяни почувають себе незахищеними, чимало, наголосили присутні. Одним з таких є земельне. Дуже наболіле питання і проблема, яка коснулася і наших представників, яка от АТО, учасників АТО, і взагалі в цілому громади Куста, в якій і ви приймали участь також. Це тема цих якраз земельних питань, наскільки вона рішена у Хусті, в місті Хуст, бо там практично коснулося вже сьогоднішнього дуже-дуже великої проблеми ромського питання. До центру за консультацією або іншого роду правовою допомогою з 1 січня по 25 червня звернулися майже 3 тисячі осіб, розповідають його представники. З них кількість правових консультацій отримано 2818. Заяву про надання БВПД, то безоплатної вторинної правової допомоги – 135 заяв, рішення про надання БВПД – 123. Доручень адвокатам було 118, штатним працівникам, це працівникам бюро та нашому відділу представництву, було 26. Нагадаю, що з 1 червня за ініціативою Міністерства юстиції України стартувала інформаційна кампанія «Безоплатна правова допомога завжди поруч». Та у межах проекту «Я маю право» розпочати масштабну інформаційну кампанію «Стоп насильству по всій Україні».